Montag lieben Glasen Globen. Give it to me, baby. Aha, aha. Give it to me, baby. Aha, aha. Give it to me, baby. Ага, ага. Сьогодні наша тема – особливості грибів. Один, два, п'ять, починаємо вивчать. Гриби – це організми, де хоч і там ростуть. І будь-яку домівку для себе оберуть. У всіх грибних клітинах, мембранах є хітин. Немає в них і сліду клітковини рослин. Гіфи – це нитки грибів. Вбирають з ґрунту безліч різних речовин. А разом все – міцелій – це запам'ятати, запам'ятав. А гіфи – це такі нитки грибів. Вбирають воду і безліч ґрунту різних речовин. Гриби – окреме царство. Гей, гей, все запам'ятав. У конспекти запишіть. Розмножують міцелієм чи спорами гриби. Не ходять і не бігають, цим схожі на рослин. Та тільки хлорофілу в клітинах їх нема. Тому ви не побачите зеленого гриба. Гіфи – це нитки грибів. Вбирають з ґрунту безліч різних речовин. А разом все міцелій – це запам'ятав ти, запам'ятав. А гіфи – це такі нитки грибів. Вбирають воду і безліч ґрунту різних речовин. Гриби – окреме царство. Гей, гей, все запам'ятав. Є гриби, що споживають усе те, що відмира. Чи рослина, чи тварина, сапротроп не розбира. Цілеві гриби бувають, кожен може їх нажити. За чужий живуть рахунок ті гриби, що паразити. Give it to me, baby. Ага, ага. Give it to me, baby. Ага, ага. Give it to me, baby. Ага, ага. Один, два, три, знов за мною повтори. Гіфи – це нитки грибів. Вбирають з ґрунту безліч різних речовин. А разом все міцелій – це запам'ятав ти, запам'ятав. А гіфи – це такі нитки грибів. Вбирають воду і безліч ґрунту різних речовин. Не схожі на рослин, не схожі на тварин. Гриби – окреме царство.